2024 рік буде під опікою Юпітера. А Юпітер – це планета щастя, планета добробуту, планета взаєморозумінь. А так як рік починається з 20-ї місячної доби, і місяць буде в Діві, це ще підсилює всі ті позиції, про які я сказав. От той рік пройде під певною такою приємною переміною, що ми будемо по-іншому думати про своє майбутнє. 2024 в сумі дає 8, а 8 – це є на сході найщасливіше число. Хочеться, щоб зі сходу то щастя прийшло до нас. Згідно календаря погоди, це буде рік Сонця, тобто поєднання двох таких цікавих кольорів – жовтого і блакитного. А ми маємо такий символ держави, значить, повинні сподіватися на щось краще. Хочеться, щоб українці в наступному році були в достатку, з хлібом, щоб українська пісня, українська колядка, українська щедрівка перемогла сигнали повітряних тривог, а Збройні Сили отримали такі види зброї, щоб захистили нашу батьківщину і не тільки.